Наступне питання про програму забезпечення виконання рішень суду на 21-24 роки доповідає Віталій Юсов, начальник управління благоустрою інфраструктури. Всім доброго дня. Дана програма складається з двох частин. Безпосередньо самої програми, в якій є таблиця в розділі 4, де приблизно орієнтовно написані цифри, на які може відновлено. Якщо буде рішення суду, таке як об'єкт комунгоспу, де потрібно буде погашати заборгованість, щоб були ці кошти ніби якби у цій же програмі. А друга частина цієї програми, додаток бачення, гляньте порядок. Комунгосп у 2019 році уклав угоду на виконання капітального ремонту доріг за ті кошти, які були з державного бюджету по 500 постанові. Всі кошти нам, ну, вони були, угоди вже були виконані, а з державного бюджету кошти не надійшли. Виникла заборгованість. У 2020 році ця заборгованість не була погашена. А у цьому році підрядник, який виконував ці роботи, подав позов до суду, виграв його, звичайно, бо там, ну, ми не могли нічого заперечити. І загальна цифра становить 1 224 000 гривень, які ми маємо. На бюджетній комісії розглядалося? Погодили. Чи є запитання у депутатів? Прошу. Підготовили, уточнили, додали. Запитання у депутатів? Немає. Зауваження, пропозиції також. Тоді ставиться проєкт рішення на голосування. За 21 рішення прийнято. Дякую.